Цього року Всесвітній день дзюдо проходить під гаслом «Єдність». Цієї нагоди у Тернополі стартував відкритий обласний турнір дитячої ліги з дзюдо серед юнаків і дівчат. Про досягнення юних спортсменів у сюжеті Марії Котенко. Понад 20 мільйонів людей в усьому світі займаються дзюдо. І Україна є активним учасником цього процесу. Великі надії подають юні спортсмени Тернопільщини. Для декого з них це були перші спортивні змагання у житті. І перші у житті призові місця. Але більшість дзюдоїстів на змаганнях новачками не були. Вже отримав оранжевий пояс. Що він означає? Означає вже, який ти досяг рівень. А чому вирішив займатися саме дзюдо? Ну, це спорт, а мені, я люблю такий спортивний. І коли я тільки прийшов, то мені зразу сподобалось. Ну, дзюдо в перекладі з японської мови «Мягкий шлях». В 1860 році народився засновник дзюдо Дзігаро Кано. Він зробив цей спорт дзюдо. І тепер з ним займаються всі люди. Ким ти мрієш стати? Ну, вмію стати дзюдоїстом. А маєш вже якісь досягнення? Маю. Які, розкажи? Ну, дипломи, грамоти, там, медалі. А чому ти обрала саме дзюдо, такий трохи чоловічий вид спорту? Мені подобається, я хочу вміти себе захистити. Тільки для цього, чи, можливо, ще якісь навики ти тут здобула? Ну, я навчилася захищати саме себе. Організатори турніру зазначають, дзюдо – це в першу чергу інструмент для самовдосконалення та освіти. Він допомагає дітям поважати один одного. Крім того, це хороший спосіб забрати дитину з вулиці та від комп'ютерних ігор. Стараємося, як можемо, дітей заохочуємо нагородами, медалями, грамотами, якимись призами цікавими для дітей. Відпрацьовується командний дух, відпрацьовується особиста наполегливість, відпрацьовується якісь такі якості, як досвід вже з малого віку. І вони задоволені такими змаганнями, вони з нетерпінням чекають слідуючих, питають, коли щось буде, чи можна десь в іншій області чи куточку. Чи вони поїдуть, чи приймуть участь. От, ну, ми все просимо, щоб вони краще підготувалися, тренувалися, і тоді будуть приймати участь. У турнірі взяли участь більше 50 юних спортсменів. За перемогу змагалися дві вікові групи у 8 вагових категоріях. Перше місце виборов Павло Фука, друге – Артем Палюх, третє розділили Віталій Черняк та Данило Копій. Змагання стали своєрідним підсумком навчання за останній рік і одночасно підготовчим етапом до численних позаобласних виїзних турнірів, які чекають на маленьких дзюдоїстів найближчим часом.